Слава Ісусу! Так благословенно співає хор. Я то так сидів, знаючи чергу свою служити словом. Думав, Господи, якось ти мене підкріпи, і тут псалом співає молодь. Раптом я так відчуваю, є приплив духовних сил, є Боже благословіння. Одне, що так мало ехом віддається в залі. Можливо, ви потомилися вже, хтось третє поприще. Ну, нічого. Слава Ісусу! Звичайно, ми в той день згадуємо смерть Господню, згадуємо жертву Ісуса. І, напевно, брати багато сьогодні проповідували про те, або нагадували нам ті думки, ті істини. Я хочу трохи з другої сторони відкрити деяке слово, прочитати. Або так сказати, що жертва має свої особливості деякі. Або жертовне серце, жертовний християнин, ну, має особливості певні. І одне, а декілька істин, або декілька особливостей жертви, або жертвуючого серця, служащого серця. Я хочу виявити це, оголосити про те, згідно слова Господнього, коли ми відкриваємо Євангеліє Марка, другий розділ, другий вірш. Ми можемо прочитати, і зараз назбиралось так багато народу, що не було місця, навіть перед дверима і проповідував він їм слово, тобто Ісус. Коли ми перевернемо одну сторінку третього розділу, ми ще знайдемо слова третьому розділу, сьомий вірш. А Ісус відійшов з учнями своїми до моря, і великий натовп із Галилеї та Юдеї йшов за ним. Восьмий. Із Єрусалиму, з Ідумеї, з Йордану, і ті, що з околиць Тиру і Сидону, натовп великий. Бо почули вони, скільки він творив, то й поприходили до нього. Друзі, якщо ви будете читати Новий Завіт, ви знайдете сотні, десятки точно, може й до сотні слів, де буде показано, де є служіння, де є жертва, там завжди збираються люди. Якщо подивитися сьогодні в церкви, подивитися в наше служіння, подивитися в церкві, ви побачите, що ті люди, ті християни, які живуть служінням, жертовним життям, біля них завжди будуть люди. Навіть часом натовп. Там, де жертва, якби подібно бджолей, нектар або запах, квіти, приваблює, так приваблює людей жертва. Там, де є жертва, там, де є ті люди, які благотворять, служать. Ви скажете, ми всі маємо служити. Ну, звичайно. Але є міра жертви, є глибина жертви. Знаєте, сьогодні деякі слова вживаються, що жертва, наприклад, в шахмати грають двоє і каже, я пожертвував пішака. Теж слово жертва. Пожертвував пішака, але, знаєте, з конкретною умовою або вигодою потім отримати зиск, перемогу. Медаль, повагу, честь. Так і в духовному життю може бути такі, знаєте, така мотивація недобра в серці людини. Я то пожертвую, але, Господи, ти ж мене по слову маєш мені в 100 разів більше віддати. Бог віддає. Дійсно, те серце, яке жертвує, Бог благословляє. Якщо Луки подивитись, 5 розділ, 1 віршу, там написано про Ісуса, народ тиснувся до Ісуса. Бачите, як від Христа виходила ця жертва, він був жертвою. Він повністю віддав себе, він служив, постійно служив. І це замітили люди, тиснулись до нього.
брат і сестра, якщо ти в своєму служінні одинокий, якщо ти в своїх служіннях навіть називаєш деякі речі, деякі приноси, або я би сказав, наприклад, в Малахії написано, що, наприклад, десятина – це є жертва, чи це є обов'язок, чи це є… Ну, там написано, що віддайте десятини ваші. Не пожертвуйте, а віддайте. Ну, я не думаю, що десятина – це є… Ну, певна жертва, ну, умовно, ми казали, так, що вживається слово «жертва» навіть там, де треба сказати, що я поділився, чи я просто трошки благословив, трошки, отак. Не слово «жертва». Якщо робити підсумок на першій позиції або першій істині, друзі, ти можеш і я перевірити своє життя, чи ти служиш, чи ти жертвуєш в повноті, подібно як Христос. Перевірити дуже просто. Біля тебе мають бути люди, які нуждаються. Другий пункт моєї проповіді – ми прочитаємо 2 Коринтянам 8:9. 2 Коринтянам 8:9. Адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який задля вас стався вбогим, бувши багатим. Ще одна особливість жертовного серця. Це бути. Тобто є загроза, є, коли ти жертвуєш, коли ти віддаєш, коли ти служиш, ну ти можеш стати убогим. Євреям, скорочуючи, Євреям 11 розділ, здається, 37 вірш, там перелічуються деякі речі, і там скажуть, що вони були збідовані. Мужі віри. Мужі віри. Який, ну, світ не був достоїн. Вони були збідовані там, в провальнях вони жили, в горах десь ховалися. Розумієте? Це зірки. Це служителі, це жертовні люди. А були збідовані. Знаєте, друзі, коли в нашому серці є жертва, є це бажання і рухає нашими жертвами любов Божа в нас, ми не будемо боятися збідніти. Ніякий раціоналізм такий, він буде відсутній. Подібно, навіть якесь, знаєте, може бути і якесь, ну, безумие, що чи що. Ну, наприклад, вдова жертвує останнім те, що має. Оце жертва. Вона так любить Бога, так любить храм Божий. Там Христос замітив, що багато людей клали з достатку свого великі суми. Шановна пенсіонерка, що стоїть твої 2 копійочки там, на кар'єрні? Порівняно з 7 бюджетом, як браття жертвують, то такі, можливо, бізнесмени, такі інші. Що вони важать при бюджеті церкви? Важать. Бог не дивиться на суми. Бог дивиться на серце жертовне. Слава Ісусу! І твої 2 лепти, вони можуть значити для Бога, вшанувати Бога, прославити Бога більше, як, можливо, той мільйонер пожертвує навіть 1 мільйон. Так я бачу згідно Слова Божого. Знаєте, ота термінологія, або те розуміння, що я Богу пожертвую, ви Богу жертвуйте, Бог вам віддасть. Ну, в одному випадку Бог віддає. В одних випадках, коли я служив певними фінансами ще в місії, я, ну, не дуже я там чекав, ну, але десь таке, знаєте, скрито все, ну, десь таке надіюся. Ну, Господь, все-таки ти ж колись мірою такою трасіонною сипнеш. Але, знаєте, Бог порою сипне, але він дуже
ну не спішить та як би робити. Я чекав, пройшло десь 10 років, знову пройшло 10 років, якось про те забув. Я давав Богу таку обіцянку, певний час, це був 93-94 рік, певні фінанси були, бо я там був на заробітках в Америці, і мені прийшлося ці кошти як-то вкласти в діло Боже частково. І я чекав, потім одружився, дружина, ну вже одружений був, я казав, Господь мені віддасть. Але знаєте, одного разу прийшла така потреба в нашу сім'ю, ми не могли добудувати будинок, коштів не було, і тут раптом нічого, як просто з неба, Бог дає мені певну суму. Бог дає просто певну суму. В той час, коли я вже не сподівався, Бог віддає. Я це на практиці знаю. Слава Ісусу! Слава Богу! Але порою Бог негайно не віддає. Порою Бог свою віддачу переносить у майбутнє. Отим, про що ми читали, ті мужі Божі, вони отримали воздаяння від Бога за свою жертовність. Вони ж нищими стали, вбогими, вони все віддали. Друзі, я дивлюсь, що мене вражає служіння наших навіть батьків, якою жертвою вони служили. Якою жертвою служили. Друзі, сьогодні трошки сніжок завіяв. Які, ну, некомфортно їхати, ще вже якісь трошки ризик є. І ми такі раціональні, ми кажемо, так, почекай, ну, може якось в зібрання то якось пропустити, може то вдома побути, помолитися. Знаєте, ми такі обережні. Друзі, жертва, вона необережна. Вона ризикована завжди. Серце жертовне, воно ризиковане, воно сміливо. Просто любить і віддає. Я дивлюся, ті люди, які, наприклад, молоді люди, коли вже йде, ну, ми такими не були ризикованими все рівно, коли до весілля вже, вони такі ризиковані. Нічого немає, от позичають там, десь дістають, бо вони, ну, весілля там треба і все. Ну, ризиковані люди, знаєте, ото серце, яке любить, яке жертві, воно ризиковане серце. Воно йде на часом такі сміливі кроки робить, що дай Боже. Тобто, якщо сказати підсумок другого принципу, що ми, коли ми жертовні, ми маємо загрозу, ну, стати бідним. Я знаю деяких братів, які коли ще до того, як увірували, вони мали певні статки, але потім, коли Бог їм відкривався, і вони почали благотворити, вони почали свої капітали вложувати в Царство Боже. І потім вони так би казали, що, ну, в мене лишилося 10% від того, що було. Я просто служу Господу своїми фінансами. І вони не безпокоїлися, що буде далі. Тобто, така формулювання, можна сказати, того, хто жертвує, Бог воздає, певно, благословляє. І порою благословляє не для того, щоб тобі повернути те, що ти пожертвував, а дати тобі можливість ще більше служити і жертвувати. Слава Ісусу! Третій принцип. Це фактор часу або жертва часу. Мене трошки можуть зрозуміти більше це дружини служителів. Ну, звичайно, якщо ці служителя дійсно служать і жертвують своїм часом. Я зробив виписочку таку про це, коли дослідити, наприклад, звітно Слова Божого. Ісус Навін, читайте відомі слова, день і ніч вчитись від Слова Господнього. Неємія, день і ніч молився перед Господом. Єремія, день і ніч плакав за Ізраїлем, за Ізраїля. Луки 2:37, вдова служила постом молитвою день і ніч. Дії 20:31. Павло день і ніч навчав. Перший Солунянах 3:10. День і ніч усердно молимось за недостаток вашої віри. Це відносно молитви або жертви молитви. Молитва, друзі, вимагає також жертви. Молитись, служити, благовістити – це певна жертва. І це жертва нашого часу.
Друзі, якщо ми прийшли в зібрання по порядку черги, це не є жертва. Якщо ми в свою відпустку чи в свій вихідний послужили, це вже є жертва. Тобто жертва – це те, що належить власне тобі, а ти віддаєш його іншому. Так, як робив і зробив це Ісус Христос. Навіть хітона забрали. Все забрали від нього. Здоров'я забрали, життя врешті забрали. Нічого, він став вбогим повністю, він обніщав, але збагатив нас своєю нищетою. Слава Ісусу! Це не та нищета, та, знаєте, земна, фінансова, це якась духовна, яка обогащає. Це, знаєте, мірило або принципи зовсім неземного нашого життя. Це духовні принципи. Слава Ісусу! Певно, я маю трохи подивитись на годинник, але деякі ще хочу принципи виявити і закінчити на тому. Ще одна особливість. Про це ми читаємо загальновідомий такий вірш. Це 53 розділ. Давайте прочитаємо. 7 вірш 53 розділу. Його обрали на допит, тобто Ісуса, пророчі слова, але він терпів добровільно і не відкривав уст своїх, немов вівцю на заріз його вели, і як ягня перестриже й мовчить, так і він не відчиняв своїх уст. Я не називаю це безголоса жертва. Якщо перевести на наш час, це мовчазний, жертвуючий мовчазний. Або жертвуючи, хочете, німий, не може промовити про це. Таємна жертва. Таємна жертва. Права не знає, що робить ліва. Друзі, цей принцип, він відкритий в цьому слові. В тихості Ісуса Христа, в його характері. Знаєте, він не рекламував, він сповіщало, слово стверджувало, що він буде відданий, що він віддасть. Він сказав, я віддаю своє життя, я буду... прийму смерть заради світу. Він це просто говорив, він не акцентував, якби він не рекламував про це. А вже в час виконання цього служіння, вже в самій кульмінації цього служіння, коли вже він віддавав безпосередньо своє життя, він не подавав, слово каже, голосу про те. І порівняння це йде з твариною такою смиренною, як вівця і теля. Знаєте, я, як мені так акуратно і лаконічно сказати про те, приходилось колись мені в селі приносити жертви перед Різдвом, да? Знаєте, про що я говорю, люди з сел. Що було, що на столах? Да. Зараз вже я би то не міг зробити, коли на тоді я сміливо це робив. І ви знаєте, яка різниця між тваринами такими, як теля або вівця, і між іншою на букву С. Знаєте, оця тварина теля, оця тварина вівця, вона, ти її ведеш на жертву, а вона мовчить. Друзі, вже друга тварина. Ви знаєте, ото як десь за тиждень перед Різдвом, коли вийти на вулицю, то цілий хор в селі, гучний такий, теж воно йде на жертву, да, і ведуть на жертву, але сперечається сильно, сильно сперечається. Друзі, бачите, якраз цей образ мовчазної жертви, він показаний в Ісаїї. Це нам показав Ісус Христос. Ви знаєте, так само і в духовному нашому життю є, може бути два типи жертви або жертовного серця. Одне робить і мовчить, і багато робить жертви, і жертвує, і мовчить. А інше не так і багато робить, но голосує на всю Україну, на жаль. Все-таки, друзі, слово направляє нас служити, жертвувати, але ж мовчати. Не рекламувати, не вихвалятися. Чому? Чому не можна виявити себе? По-перше, ми можемо бути занадто популярними тоді. А це не добре.
Потім ми можемо забрати всю похвалу і всю зарплату, можемо на цьому землем житті все забрати, а в вічності прийдемо, Господь каже, ти вже забрав. Тобі вже славою, популярністю оплачено. Застерігає Слово Боже, ні в якому разі. Ти хочеш бути популярний, ти служи. Ти хочеш бути дуже відомим, ти служи, ти жертвуй, ти молись день і ніч. Ти служи як Господь. Господь не дбав, Ісус. Він не акцентував свої такі дії, щоб стати популярним. Сама жертвенність його зробила популярним. Інші про твоє служіння замітять. Не треба казати. Ми вже говорили цей принцип, де жертовність, там будуть люди. Але, друзі, коли ми прийдемо в вічність і будемо так мовчати в приземному життю, там заговорить небо. Там ми будемо популярні, там проявиться наша популярність тоді. Там дадуться вінці певні. І той самий найменший із нас буде чуть ли не більше, як Іоанн Хреститель. Слово Боже каже. Слава Ісусу! І на кінець ще один принцип, п'ятий вже. Я прочитаю слово. 9 розділу Левит. Дев'ятнадцятий вірш візьмемо. Ні, давайте візьмемо сьомого. І сказав Мойсей Ааронові, підійди до жертовника та принеси твою жертву за гріх і жертву цілопалення, і зроби покуту за себе та за людей. І принеси жертву за людей та зроби покуту за них, як заповідав Господь. І підійшов Аарон до жертівника, і зарізав теля на жертву за свій гріх, і подали його сини кров йому, і вмочив він пальця свого в кров, і поклав на рой жертовника, і вилив кров до підстави жертовника. А жир, і нирк, і сальник на печінці жертви за гріх спалив він на жертовнику, як заповідав Господь. А м'ясо, шкіру спалив на вогні за табором. Ще є багато принципів, друзі, але я хочу на цьому п'ятому завершити. І я назвав би на основі цього слова Божого цей принцип деякої цілісності жертви. Або постійності в жертвоприношеннях. Як постійні жертви були в Старому законі до Ісуса Христа, так і в наш час жертва Ісуса Христа, вона була як одноразовий акт принесення тіла Ісуса Христа в жертву за наші гріхи, але дія її продовжується аж до нині. І я вірю, певну силу созидаючу ця жертва буде мати і має вічності. Слава Ісусу! Розумієте, ми, наслідуючи приклад Ісуса Христа, якщо ми маємо жертовне серце, то ми будемо приносити Господу цілісності жертви. Не частину, наприклад, якщо подивитися Ананія, 5 розділ, ми читаємо там Сапфіра, да, пам'ятаєте, там в якомусь з віршів написано, що вони принесли Богу деяку частину. Деяку частину, але показали, що вони цілісну жертву принесли пред ніг апостола. Віддали, пожертвували всі гроші, які мали виручені з продажі свого майна. Така жертва нецілісна привела до трагедії. Ми читали Леви, там показано, що, дивіться, навіть старозавітні жертви віддавалося все. Ну, здається, деякі відходи від тої жертви були. І ті спалювалися поза табором. Це є прообраз цілісності. Ти не маєш прийти в церкву раз в тиждень і вже сказати, Господи, я вже тобі пожертвував. Нічого ти не пожертвував. Ти відпочив, і тебе накормили, і благословили, і Бог благословив, і хай би ти був здоровий і благословений далі. Ти пожертвуєш, коли взавтра вийдеш туди, на Чубере, да? Біля пам'ятника, там добряче змерзнеш, простудишся, але послужиш, зігрієш інших. Слава Ісусу! Оце жертва, я можу назвати це жертвою. Знаєте, ще я, такий термін в мене є один, гуманітарська жертва. Вона мені не подобається. Взагалі слово
І так з практики я такий випадок був. Я одного разу пожертвував чоловікові ботинки, які мені не потрібні були. Ну і старі вже тиснули. Потім пройшов деякий час, мені знову така нагода була послужити взуттям. І мене Господь осудив, Дух Святий так осудив. Я говорю, ні, цей раз я не піду на те. Правда, в мене не було певних коштів, там ще дехто поучаствував. І ми взяли, сестрі купили новенькі сапоги на цю минулу зиму. Слава Ісусу! Бог, навчає, знаєте. Тобто, друзі, тут оця цілісність ще показана, наприклад, доброму самарянину, да? Дивіться, він прийшов, зробив першу медичну допомогу. І, здається, зупинись на цьому. Ти зробив свою справу. І знаєте, що цікаво, як враг може нас обманювати? Це коли недостаток любві в нас, от тоді те трапляється. Здається, що завершена наша дія, да? Здається, що завершено. Але дивіться, що він робить. Бере, робить другу частину. Садовить його на осла і везе в готель. До речі, автомобілістам хочу ще сказати. Так як про те ми казали, що натовп буде оточувати, він має оточувати, цей натовп людей має бути в вашому, нашому домі, коли він служащий дому. Поночувати, странників прийняти. Автомобілі теж, вони не мають бути такими, я один, там ще дружину. Ну, інколи те, що, якщо в доброму гуморі. Так не має бути. Твій автомобіль також, він має бути жертвеним, таким широким. Навіть його запорожець по 8 чоловік входило і служили, розумієте? Розширене серце, да? Апостол каже, наші серця розширені, а ваші звужені. Оця цілісність жертви. Третю частину, що він зробив? Вже прийшов, до готелю його поселив. Попіклуйтеся. І каже ще одну річ. Може, ви потратите, каже, більше. Я повернуся і віддам. Я думаю, Боже, яка моя жертва часто недосконала. Я прийшов в лікарню, відвідав пару людей. Я на крилах лечу додому. Совість моя вспокоєна вже майже на місяць. А Бог каже, а скільки за цей місяць вже потребували ще таких людей? Ти зробив свою частинку, щоб заспокоїти свою совість. А жертва вимагає, коли твоє серце жертовне, це принцип Божий, вимагає служіння. Кожен день, кожної миті. Ми читали день і ніч. Служи, жертву, віддавай. Немає. Ну, деякі церкви кажуть, позичай. Не треба позичати. Треба молитися, щоб Бог дав. Це не добре, це глупо. Позичати, щоб пожертвувати, не треба. Те, що ти можеш робити. Вдова, я знаю, не позичала. Вона мала останні дві, віддала, і Господь, далі що вже буде? Як ти розпорядишся? Тому я навіть підсумок не буду робити, бо трошки забагато часу забрав. Хочу таки нас всіх благословити через це слово, благотворити, служити і жертвувати в ім'я Господнє. Амінь.